Ох ты, шо так бігає? Та ну Тань, не мучай собаку, ти що, прикалуєшся? Якраз їй нравиться це. Да? І до хазяйка. Зараз прямо вже біля спагати. Меня решила перед купанием помыть, да? Ладно, ты же бьешься так. Ты все хватаешь. Хватаешь. Ты и лапу дай ему. Бели ляпу. Давай. Вот она. Лапу, да? Тепер другу. Тепер другу лапу. Ну ти рапала мене. Звичайно. Ти така різка, як понос, тут лапу давай. Давай лапу. Не вухо, лапу. Водичка. Боже, на все село його п'є. Це піпець. Все, вона вже заморилася зовсім. Або отам сидить, жде кішку. Ну так що намоталася, так? А сьогодні я як відпустив, вже чужа кішка прийшла така. Рижа. І отам. Я думав, взагалі. Ну, Тоня. Думав, перестрибне і забув. Не буду. Во! Давай, тебе пузо хочет. Чешу. Ооо, тебе так чешется, щипля, а? Ну, Ладуся, что тут так чешется у тебя, щипля? Я же ее искупал. Ты купал? Да. Шампунем? Шампунем. Пожалуйся, шо? І що воно було? Пожалуйся. Ладуся. І що ти купала зі шампунь? Які в тебе були. Підожди, тебе шерстка випала в глазі. Ой, гратися, то лапу, то ще щось, так? Да? Ти подивись. Ах, жесть. Так, ти на глазу от шерсті. Во, забрала. Вичко? Трошки шерсті убрав. Ослиняє. Та линяє, як сучечка ота, да? Ні, нравится? Ой, бля! Ти мені в тапок рішила чхнуть? Тісо, тісо йде в мене. Ладусик. Ні? Чувак. Настя. Що? Не так? Не так? Не там? Чи що там? Ні? О, це там. Ну, так. А ти перестала. Ти там дишиш? Бо ти хекала перед цим, може не хекаєш. Ой. Між ногами отак, отой, почухай. Фрутку, я ж це сіль. Отут, я тут шерсть так і штока, вона вся випадає. Конечно, вона буде чесатися. О, вже за тобою пішла. Що, моя дорога? Давай ще. Що, моя дорога? Що? Хорошо. Їй чудово. І губу откапнули. З тебе шерстя кренцку калитить. Как, да. О. Да. Сейчас вона буде опять тебе просити, щоб ти її чухала. Да? Да, брось. Зараз чухай. Зараз, диви. Дей. Вилазало. Що
Чо? Ти не задинулася, случайно, лавочку, а? Вся ходором заходила. Не? Ой, пришла я купаться, ты меня не покупаешь. А, Саня, подави, чем включена вода. Ну, хорошо. Да Бог я заявляю. Що це ви за кіно дивитесь? Та і все, тільки американські крутять по телевізору. Це старе кіно. Про Білорусію показують, про Мінськ. Понятно. Да? Це наші діди знімали цей фільм в 70-ті роки. О, бачу вже. Що, а що у нас? Само? Да, отож дало сигнал, що зарядилося. Акумулятор зарядився? Ну, так. Да.